Радіостанції «Мейдан ФМ» виповнюється 13 років. Це перше в світі кримсько-татарське радіо. Воно мовить кримсько-татарською, українською та російською. 3 роки тому через анексію Криму радіо було змушено переїхати до Києва. Про плани та здобутки радіо «Мейдан» докладніше далі. Selam aleyküm sevgili dinleyicilerimiz. Saatler Kiev'de 14 saat 17 dakika gösteriyor ve bu demek Bahtlı Anları programması devam etmekte. З 8 ранку на радіо «Мейдан ФМ» кримсько-татарська музика, новини та цікаві гості у прямому ефірі. Програми «Мейдану» слухають у всьому світі. Попри окупацію, продовжує звучати воно і в Криму. Кримські музиканти не втрачають зв'язку з рідним радіо. Люди, находясь в Крыму, если и придумывают песни, различные композиции, то они в первую очередь присылают нам и просят делать премьеру на нашей радиостанции. И нас это радует, и мы призываем всех подключаться активно к этому процессу. Зараз радіо «Мейдан» мовить на частотах 98 FM та 101,4 FM і через супутник. Слухати радіоефір можна і через додаток «Мейдан» у телефонах, а також на сайті радіо. А у Фейсбук можна дивитися відеотрансляції та ставити питання у прямому ефірі. У нас не только на крымско-татарском, у нас песни и на турецком, на украинском. Мы планируем запустить также на гагаузском языках. Основная задача радио «Мейдан» – это живое общение с нашими радиослушателями, доносить правдивую информацию. Каждый час на украинском и крымско-татарском языках у нас выходят новости. И, опять-таки, стараемся регулярно обновлять наш плейлист и расширять контент. Радіо «Мейдан» було створено у 2005 році у Криму. Воно стало першим у світі кримсько-татарським радіо. Засновники «Мейдан ФМ» таким чином хотіли популяризувати кримсько-татарську мову та культуру, які після депортації 1994-го перебували у занепаді. Після окупації Криму радіо «Мейдан» не змогло отримати ліцензію і перереєструватися за російським законом через опозиційну окупантам редакційну політику. У 2015-му радіо переїхало в Київ. Зараз радіо «Мейдан» на ФМ-частотах на Крим мовить з Чонгарської телевежі. Щоправда, сигнал поширюється лише до частини Сімферополя. Мы планируем, что сейчас вот те вышки, которые будут строиться, вот в те вышки, которые будут строиться, мы хотим, чтобы все-таки взяли радиостанцию «Мейдан». Я надеюсь, что все-таки мы найдем эту возможность, и чтобы радиостанция покрывала весь Крым. Хотим, чтобы все-таки государство Украины и власти, держатели сегодняшние украинские обратили на это внимание, пристальное внимание, потому что радиостанция «Мейдан» такой же медиаактив, крымско-татарский медиаактив, который должен работать на Крым для того, чтобы люди в Крыму получали крымско-татарскую информацию вообще об Украине на крымско-татарском языке. Найбільша мрія колективу радіо «Мейдан» на 13-й день народження, аби повернення до українського Криму відбулося якнайшвидше, і ефір «Мейдану» було чутно у всіх куточках Криму. Вікторія Блязова, Ельдар Ісматов, Даніїл Карп, Заман, АТР.